Ви коли-небудь замислювалися, чому слова вашої бабусі звучать так смачно? Не як у сухому підручнику чи офіційних новинах. Присядь на арелю, не забудь котвицю, загорни обід у верету. Це не просто звуки, це запахи нашого дитинства, які неможливо підробити. Протягом десятиліть нам методично вбивали в голову, що це сільський суржик, неосвіченість або застарілий діалект. Насправді ж, це вцілілі фрагменти нашого справжнього живого мовного коду, який імперія намагалася випалити понад 90 років. Вони прагнули, щоб ми забули назви власних інструментів, свого власного побуту і навіть глибини почуттів. Бо людина без власних слів це людина без коріння. Сьогодні ми не просто згадаємо всі ці назви, ми повернемо собі частину своєї сили. Ви на каналі Очима воїна, і під моїми минулими роликами про вкрадену ідентичність ви залишали просто тисячі коментарів. Ви ділилися скарбами своїх родин, які десятиліттями ховалися за зачиненими дверима сільських хат. Це відео ми створили разом із вами. Це наша спільна історія, яку неможливо видалити чи переписати. Починаємо розкопки нашої пам'яті. Чому ці слова зникли з наших міст, але вижили в наших селах? Це не була природна еволюція мови, це була спланована хірургічна операція. У 1930-х роках радянська влада зрозуміла, що підкорити народ треба уніфікувати його мислення. А мислення починається з термінів. Під моїм відео про технічний суверенітет ви писали, як ваші діди називали звичайні речі. Хтось згадував цвяхосмик, хтось лещата. Але в один момент ці слова оголосили ворожими або націоналістичними. Чому? Бо вони занадто відрізнялися від російських аналогів. І імперії було зручно, щоб українська мова ставала максимально схожою на общепонятне. Так легше переконувати, що ми один народ. З академічних словників викреслювали тисячі питомих назв. Якщо слово не мало російського кореня, його змінювали. Лікарню хотіли зробити больницею, литовище аеродромом. Це була війна проти нашої логіки, бо українська назва завжди пояснює сутність предмета, а не просто дає йому якийсь там певний ярлик. Село стало останнім бастіоном, куди цензура не могла дотягнутися миттєво. Поки в містах інтелігенцію розстрілювали за правильну мову, в селах люди продовжували гойдати арелю та ладнати верстати. Вони не знали, що ці слова під забороною, вони просто ними жили. І саме завдяки цій впертості наших предків ми сьогодні маємо що повертати. Але виникає питання, що саме ми втратили разом із цими словами? Давайте розберемо конкретні коди, які ви самі навели в коментарях. Давайте зазирнемо у ваш спадок. Читаючи ваші коментарі, я ніби гортаю живий словник, який не встигли спалити. Один із глядачів згадав слово ареля. Ви тільки вслухайтеся в цей звук. Це не просто гойдалка, це відчуття польоту, зафіксоване в мові. Коли ми кажемо гойдалка, це про якусь там певну дію, а ареля це про стан повітряності, і таких прикладів сотні. Ви писали про попинку. У багатьох регіонах так називали хустку, в яку дбайливо загортали обід для тих, хто працював у полі. Це слово пахне свіжим хлібом і турботою. Або верета чи лайнох – міцна самоткана тканина, в якій переносили сіно. Ці слова не вигадані філологами в кабінетах, вони витисані самим життям. А як щодо котвиці? Замість мертвого запозичення якір наші предки використовували назву, що походить від сили закріплення. Це слово буквально тримає тебе за землю. Але найцікавіше – це логіка, яку в нас намагалися використати. Ми кажемо лікарня, бо туди йдуть за ліками. Російське больниця від слова боль. Розумієте всю цю різницю? Наш мовний код програмує людину на одужання і позитивний результат, а не на фіксацію страждання. Навіть у назвах хвороб ми мали свої слова. Не понос, а пронос. Не ізжога, а печія.
Наша мова фізіологічна і надзвичайно точна. Глядачі в коментарях підкреслюють неймовірне синонімічне багатство. Хтось навів приклад 9 синонімів до слова обрій: небокрай, видноколо, овид, край неба. Кожне слово це окремий відтінок сприйняття світу. Коли в нас забирають ці слова і залишають лише одне правильне, наш світ стає чорно-білим. Ви згадували, як ваші бабусі казали: не марудь, не вельми, банітувати — це слова-маркери. Коли ви чуєте їх сьогодні в місті, ви миттєво ідентифікуєте це свій. Це і є той самий генетичний код, який передається не через кров, а через звук. Ми нащадки людей, які не здалися навіть у мовній облозі. Але за побутовими словами ховається ще щось більше — наша інженерна думка, яку теж намагалися стерти. Нам роками вбивали в голову, що українська – це лише про соловейка та калину. Це була свідома маніпуляція, щоб ми навіть не замислювалися про власний технічний суверенітет. Але ваші спогади про дідів-майстрів кажуть абсолютно про інше. Цвях-осмик замість гвоздодера. Лещата, важіль, верстат, стерно – це не новотвори, це термінологія, яка була живою і природною, поки радянські комісії силоміць не наблизили українську технічну мову до російської. Ми мали власні назви для кожної деталі двигуна чи літака. Наші предки мислили як творці та винахідники, а не просто як користувачі чужого. Ви помітили, що відео на каналі Очима воїна зараз виходять нечасто. Кожне таке дослідження, робота з архівами та вашими коментарями потребує ресурсу, якого нам критично бракує. Оскільки на каналі немає монетизації, єдиний наш двигун – це ваша фінансова підтримка. Якщо ви відчуваєте, що ці знання мають звучати гучніше, що ми повинні й далі витягувати нашу ідентичність із забуття, підтримайте нас фінансово. Будь-який ваш внесок дозволить випускати ролики частіше і робити їх глибшими. Всі актуальні реквізити на каву, Монобанк, Приват чи PayPal я залишив в першому закріпленому коментарі під даним відео та також в описі даного відео. І зараз вони є продубльовані в вигляді QR-кодів у вас на екрані. Можна зупинити відео та поставити на паузу, считати QR-код, ну і зробити відповідні донат. Дякую кожному, хто стає частиною нашої справи. Тепер головне, якщо ми мали таку розкішну мову для інструментів ще 100 років тому, що заважає нам зараз викинути імперське сміття зі своїх професійних словників? Це не просто про слова, це про право називати світ по-своєму. Друзі, вже під час монтажу даного відео я вирішив записати це невеличке звернення. Сьогодні у моєї бабусі день народження. Саме тієї людини, від якої я колись в дитинстві чув ці самі коди і слова, про які ми з вами сьогодні, власне, спілкувалися. Але за 10 днів до свята руський, той їхній проклятий мір, приніс їй свій подарунок. Приліт у сусідній будинок. У її квартирі вибуховою хвилею винесло абсолютно всі вікна та двері. У своєму поважному віці вона знову бачить те саме зло, з яким боролися наші предки. Я сьогодні хочу попросити вас лише буквально про 2 речі. Перша. Напишіть у коментарях кілька слів привітання для неї. Вона їх обов'язково прочитає, і для неї це зараз просто найкраща підтримка. І друга, оскільки канал не має монетизації, а нам зараз потрібно і відновлювати житло, і продовжувати робити цей контент, якщо маєте можливість, підтримайте нас фінансово. Будь-яка гривня за реквізитами в описі сьогодні буде для нас дуже вчасною. Дякую, що ви поруч. Продовжуємо. Отже, що ми маємо в результаті? За кожним дивним словом вашої бабусі стоїть не безграмотність, а століття спротиву. Щоразу, коли ви кажете «небокрай» замість «горизонт» чи «філіжанка» замість «чашка», ви робите маленький акт деокупації власного простору. Імперія програла в той самий момент, коли ці слова пережили голодомор, репресії та примусову русифікацію в тиші сільських хат. Але просто знати ці слова замало. Наша з вами задача – вивести їх із категорії екзотики чи якогось там діалекту в щоденний вжиток.
Почніть називати речі своїми іменами на роботі, вдома, в черзі, в магазині, краще в крамниці. Коли ви повертаєте слово в побут, ви повертаєте собі частину вкраденого суверенітету. Подивіться навколо себе, скільки ще кодів ми не розшифрували. Під цим відео я хочу започаткувати справжній мовний перепис. Напишіть у коментарях хоча б одне слово, яке вживали у вашій родині, але яке ви рідко чуєте в місті. Розкажіть коротку історію, пов'язану з ним. Це допоможе іншим глядачам згадати своє, а нам зібрати базу для наступних випусків. Ваша активність це те, що змушує YouTube показувати цей ролик більшій кількості людей. Кожен ваш лайк, кожна ваша вподобайка, кожне поширене посилання на це відео це постріл в інформаційній війні. Ми маємо бути гучними, щоб наш голос перекрив століття накинутої мовчанки. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Мене звати Назар, я є автором даного YouTube каналу, і ми продовжуємо цей наш шлях розкопок пам'яті разом. Дякую за вашу фінансову підтримку, яка дає можливість каналу Очима Воїна продовжувати боротьбу. Пам'ятайте, мова це не тільки засіб спілкування, це кордон, який неможливо перейти ворогу, якщо ми самі його не відкриємо. Шануємо своє, бо воно того варте. Слава Україні!